Поговоримо про це із Богданом Яременком, дипломатом, народним депутатом України, членом комітету із зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Богдане, вітаю вас. Добрий вечір. Раді бачити на зв'язку з нашою студією. Ну, найперше, хочу нас привітати усіх нас, всіх українців, із таким історичним рішенням, рішенням про те, що ми починаємо ці переговори про вступ нашої країни до ЄС. І давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, скільки може тривати цей процес, із яких складників він буде, і що може його пришвидшити чи уповільнити. Так, дійсно, хоча я дуже не люблю термін перемоги, поразки і так далі, в дипломатії є лише процес, і кожну подію, кожен тренд треба намагатися використовувати на користь своєї країни, але, тим не менше, це дуже помітна подія, таке рішення Європейської комісії, Європейської ради, яке, ну, фактично, якщо не гарантує членство, то робить його абсолютно реалістичним і прогнозованим. Європейський Союз, як ми бачимо, часами дуже довго запрягає, і це ми бачимо і по виділенню, скажімо, допомоги військової Україні, по іншим питанням, але якщо рішення приймається, вони виконуються. І в цьому є, ну, як на мене, одна із суттєвих переваг європейського способу мислення, європейського способу дій, політичної відповідальності. Прийняті рішення треба виконувати. Прийняті рішення фінансуються. Прийняті рішення – це програма, а не декларація. Тому дійсно є з чим привітати нас. Далі все, ну, достатньо складно і непросто. Як виняток можна назвати, коли ми говоримо про період, який може зайняти переговори щодо членства, ще раз кажу, як виняток із правил, але ми можемо згадати Туреччину, яка понад 20 років, ну, 50 років, близько 50 років в процесі вступу до Європейського Союзу і, здається, близько 20 років веде переговори, які, ну, фактично на сьогодні заморожені. Може бути і така ситуація. Але, ну, вимоги до Туреччини специфічні, особливі. Це ситуація, яка виходить за рамки норми. Норма ж полягає в тому, що такі переговори можуть тривати все рівно достатньо довго, кілька років. Українська ситуація ускладнена, звичайно, ми це розуміємо, і воєнними діями, але навіть самі переговори, вони складаються з сам переговорний процес щодо 35 розділів, які охоплюють, ну, фактично усі сфери спільного життя в Європейському Союзі. І демократія, права людини, економіка, соціальні питання, виробництво. Ну, все. Все, про що тільки можна, що можна згадати, згадуємо, і це буде врегульовано. І ось Європейський Союз візьме паузу кілька місяців для того, щоб сформувати свою переговорну позицію, що вони хочуть від України в рамках цих переговорів. І тоді почнеться дуже копітка, дуже марудна і часами політично складна робота, яка, оскільки вимагатиме від України компромісів, які ми вже, на які ми вже йдемо, і на які ми йшли впродовж останнього року, приймаючи часами, ну, достатньо складні і непопулярні рішення, ну, скажімо, в тому числі там у сфері прав людини, у сфері застосування української мови і так далі, задля того, щоб просуватися вперед до членства в Європейському Союзі. Тому перед нами, ну, щонайменше пару років дуже складної роботи, але, ну, цей період може бути насправді і довший. Від березневого саміту ми, власне, і чекаємо цієї переговорної позиції від Євросоюзу. Правильно? Що це буде за рамка? Що вона означатиме? Ну, це такі директиви, знаєте, це, ну, наказ, от Європейський Союз формує. Вони зараз, у них теж буде дуже багато роботи, оскільки їм треба сформувати цю позицію в діалозі з усіма країнами-членами. От ці країни висловляться з приводу того, в яких сферах, які питання до України в них є. Ну і плюс окремо буде проаналізовано українське законодавство з точки зору відповідності стандартам Європейського Союзу. Ну, ми розуміємо, що нам треба і так чи адаптувати своє законодавство до всіх стандартів Європейського Союзу, тобто втілити в законах і в практиці життєвій. Тому, ну, ось це достатньо складна технічна робота і великий її обсяг, тому кілька місяців в Європейській комісії знадобиться, щоб сформувати ось цей такий своєрідний наказ, директиви собі, от про що треба домовитися з Україною на переговорах щодо членства України в Європейському Союзі. Тобто країни-члени Європейського Союзу хочуть побачити Україну в своїй сім'ї в такому стані, в якому вона
їх задовольнить з точки зору нашої спроможності реагувати на будь-які питання виробничі, індустріальні, фінансові, культурні, гуманітарні, політичні, безпекові і так далі, і так далі, і так далі. Якщо я не помиляюсь, раніше йшлося про розробку нової процедури саме для України, яка буде поєднувати одразу і технічні питання, і питання політичні. І це має бути якийсь інший процес. Чи йдеться про це зараз? Значить, дивіться, політичних питань щодо переговорів немає. В рамках переговорів про членство вже є розділ, де є політичні питання. І там можуть висуватися питання щодо системи, яка в Україні, законів, щодо, скажімо, корупція в тому числі буде одним з політичних питань. І там буде дуже багато претензій до України. Але якщо ми говоримо, що основна політична проблема бути чи не бути Україні членом Європейського Союзу, вона на сьогодні вже розв'язана. Відповідь нам надана, тобто ми країна-кандидат. З нами починають переговори. І ще раз кажу, в цьому і привабливість європейського способу мислення. І тому так довго займало Європейського Союзу зважити, чи не починати переговори, чи давати Україні цей статус кандидата. Вони розуміють, що якщо вони сказали А, вони скажуть Б, і вони дійдуть до букви Я. Ось тому от цього політичного питання вже немає. Тепер є тільки технічні питання, але і серед технічних питань будуть певна проблематика, пов'язана із політикою. Це може бути і виборче законодавство, між іншим. Це може бути дуже багато чого. Фактично, ще раз кажу, всі сфери свого життя в Україні ми змушені будемо, нас фактично примусять пропустити через призму, через сито європейських стандартів. В деяких питаннях це складно, тому що їх нема однакових, і різні країни мають різні системи, політичні, виборчі і так далі. Ну, тим не менше, ось ми будемо рухатись в тому числі. Але це перший блок питань, які, як правило, висуваються на переговорах, це політичні, права людини, безпекові. Це з чого ми почнемо. Але ще раз кажу, це вже не питання того, чи буде Україна членом Європейського Союзу, чи ні. Це питання того, коли ми станемо членом Європейського Союзу, яка в нас має бути політична система. Уже на нашому шляху до початку цих переговорів ми стикалися з певними труднощами, які залежали від інших країн. Так, і деколи це були несподівані, як, наприклад, від Австрії, тому що вона відстоювала якісь свої позиції, менш несподівані від Угорщини. Що нас чекає далі? Чи будуть нам і далі намагатися якісь такі палки у колеса вставляти? Давайте так. Ми дуже, мені здається, емоційно реагуємо на певні робочі питання. От, для прикладу, проблеми були, наприклад, у Британії для того, щоб вийти з Європейського Союзу. В рамках виходу з Європейського Союзу процедура була подібна. Тобто всі держави Європейського Союзу висували якісь закиди, якісь претензії, якісь питання, які треба було обговорити і вирішити. Наприклад, Іспанія небагато не мало намагалася, скажімо так, обумовити процес виходу Британії проблемою Гібралтару. Тобто це маленька територія на півдні Іспанії, яка належить кілька сторіч Британії, так ось, значить, передача цієї території Іспанії могла бути, іспанці намагалися зробити частиною переговорного процесу. Тому, ще раз кажу, тобто, не треба вважати це палками в колеса, це нормальна практика, через це пройшли всі держави. Звичайно, більше таких питань складних є у сусідніх держав, менше у віддалених держав. Ми можемо сподіватися, що якраз тією ж Іспанією чи Португалією у нас буде значно менше питань, хоча можуть бути якісь питання по аграрній політиці, по сільському господарству. З сусідніми державами таких питань може бути і прикордонними державами більше. І те, що зараз ми бачимо у вигляді таких ексцесів на кордоні, цілком може бути переговірною рамкою з боку Польщі, Словаччини і так далі, про, скажімо, український транспорт, якісь вимоги до нас у цьому плані. Тобто все це робочі питання. Вони часами є технічного характеру, часами вони складні. Тому я і сказав, що багато з цих питань вимагатимуть компромісів від нас, нашої здатності йти на компроміс, жертвувати меншим заради більшого. Меншим мається на увазі, якісь питання можуть бути складні в реалізації, можуть загрожувати нам навіть якимись втратами в короткостроковій перспективі, які, звичайно, ми повинні розраховувати, повністю покрити, ставши членом Європейського Союзу. Ось так, питання за питанням, ми будемо рухатись в усіх сферах.
І тут треба, ще раз кажу, тобто треба дуже спокійно ставитись до тих вимог, які будуть у Європейської комісії. Так, держави Європейського Союзу мають право висувати такі певні якісь вимоги, своє бачення. Але ми бачимо, коли Угорщина, наприклад, переходить певну межу, абсолютно очевидно, коли вже угорці в Україні говорять, що вони не підтримують бачення угорського прем'єра там щодо прав національних меншин і так далі, ми бачимо, що Європейський Союз знаходить собі сили, знаходить собі мудрість, скажімо так, наступити на горло своєї пісні, відмовитись від своїх формальних вимог заради того, щоб справедливість і правда восторжествували. Тому будуть складні питання, але це не перший раз для нас. Ми вже маємо досвід і адаптації свого законодавства, і досвід переговорів достатньо широкий, тим більше з нашими сусідами. Я думаю, що неможливих питань у плані переговорів щодо членства в Європейському Союзі немає, хоча складні будуть. Пане Богдане, дуже дякую вам, що все детально пояснили, у чомусь заспокоїли, знайшли час долучитися до нас. Чекаємо вас знову в наших ефірах. Дякую.